Good dog. Дивіться сьогодні в програмі «Гарний пес». Собака-аристократ, англійський бульдог. Українська знаменитість – Джек Рассел Патрон. Пет-терапія – вигадки або дієва реальність. Німецька вівчарка – надійний друг і вірний охоронець. Good dog. Пес-джентльмен – еталон респектабельності. Англійський бульдог – національне надбання Великобританії. Зовнішній вигляд англійського бульдога цілком відповідає темпераменту собаки. Це спокійна, навіть флегматична і дуже добродушна натура, яка щиро і глибоко любить господаря, а також всю його родину. Домашні та незлі, незворушні та розумні – все це англійські бульдоги. Основне призначення породи – друг і приятель. Що справді імпонує в англійському бульдозі, то це його глибока відданість людині. Свого господаря він приймає будь-яким – енергійним чи ледачим, радісним чи сумним, тобто таким, яким він є, і завжди готовий захистити свого власника, якщо тому загрожує якась небезпека. Бульдог – справжній домосід. Його улюблене місце в будинку – господарський диван, навколо якого він постійно крутиться і може проспати хоч цілий день. Собака чудово підходить для життя в місті, не вимагає багато площі в квартирі та активного вигулу. Дорослий англійський бульдог – пес досить ледачий і без особливого захоплення виходить на прогулянку. Може навіть проявляти впертість. Однак для підтримки форми щоденний вигул просто необхідний. Собаки цієї породи не можуть утримуватися на вулиці через відсутнє підшерстя. Бульдог дуже вимогливий до мікроклімату. Вологість, спека, вороги дихальної та серцево-судинної системи собаки. Гуляючи з бульдогом у сонячний літній день, слідкуйте, щоб ваш вихованець не перегрівся. А якщо це станеться, вживіть термінових заходів. Англійський бульдог стане справжнім другом молодшим членам сім'ї. Зв'язок із дітьми в нього встановлюється міцний, і стосовно них він поводиться просто чудово. З недоліків – це те, що англієць дуже любить гризти. Якщо не будете давати йому багато іграшок для жування, вихованець завдасть вашому майну чималих збитків, зіпсувавши зубами ніжки диванів, крісел, столів. Незважаючи на простуватість, собака цієї породи дуже кмітливий. До того ж, він погано переносить самоту. При нестачі спілкування стає похмурим та норовливим. До речі, впертість – одна з характерних рис характеру бульдога, завдяки якій він набув світової слави. Змусити англійського бульдога робити щось за допомогою грубості чи сили неможливо, проте домовитися з ним, як то кажуть, по-доброму, цілком реально. Люди настільки поважають цю якість представників цієї породи, що англійський бульдог став талісманом багатьох спортивних клубів. Англійські бульдоги – мислителі за своєю природою і люблять вирішувати різноманітні завдання. Вони також дуже добрі мандрівники і з задоволенням вирушають у поїздку машиною. Англійський бульдог має грізний вигляд, але в душі він лагідний, доброзичливий та спокійний. Водночас його відрізняють незалежність та самостійність, урівноваженість та впевненість у собі. По відношенню до інших домашніх тварин англієць веде себе миролюбно. Вчити собаку правилам пристойності і дресирувати її має вольова людина з твердим та терплячим характером. Тільки володіючи такими якостями, можна впоратися з цією породою, оскільки вона може виявляти непокорність і елементарну лінь. Собака потребує особливого догляду за шкірою, особливо на морді та в зоні хвоста. Підстригання пазурів. Чотириногі джентльмени часто роблять багато шуму. Вони соплять, хриплять, а вночі взагалі хропуть. Не дуже в'яжеться з аристократичними нормами та інша особливість цих псів. Вони нерідко страждають на метеоризм, тобто підвищене газоутворення. Для людей гидливих це може стати справжньою проблемою. Англійський бульдог вразливий для різноманітних захворювань дихальних шляхів. Причина – у короткій морді, що зумовлює проблеми органів носоглотки для різних збудників. Представники цієї породи часто страждають ненажирливістю, легко набирають вагу і потім страждають від ожиріння. Через велику голову та особливості будови черепа у англійських бульдогів виникають труднощі з відтворенням потомства. Багато цуценят з'являються на світ за допомогою кесаревого розтину. Собака не відноситься до довгожителів і в середньому, при належному догляді та утриманні, тішать власника лише 8-10 років.
Англійський бульдог – специфічна порода, яка притягує незвичайною зовнішністю і має веселу вдачу. Але заводити такого вихованця слід лише тим, хто готовий приділяти йому достатньо уваги та не шкодувати коштів. Good dog. Навряд чи ви зараз знайдете у світі більш відому собаку, аніж наш вже легендарний пес Патрон. Вангуємо, що скоро патронами своїх собак на честь нашого сьогоднішнього героя будуть називати не тільки в Україні, а й в усьому світі. Патрон – це службова собака породи Джек Рассел Тер'єр. Йому виповнилося 2,5 роки. Він важить біля 4 кілограмів, і це ідеальна вага для його професії. Адже для безпечного виявлення протипіхотних мін він має важити не більше 5 кілограмів. Історія Патрона почалася з того, що у 2020 році його подарував своєму сину керівник піротехнічної групи ДСНС Чернігівської області Михайло Ілієв. Коли Патрону виповнилося 6 місяців, Михайло вирішив взяти його з собою на роботу, помітивши його пошукові здібності. Собаку не тренували спеціально як сапера, але час від часу його навчали розпізнавати вибухові речовини. Власники планували зробити його виставковою собакою, але сама доля подарувала песику нове особливе покликання. Патрона стали долучати до розмінування територій. Офіційно, за даними Офісу президента, песик вже допоміг виявити 236 вибухових пристроїв. Перші публікації про Патрона у ЗМІ з'явилися 15 березня, і він швидко став набирати популярність. Песик мав свої сторінки в Інстаграмі та Твіттері, а відео з його участю швидко стають вірусними та миттєво розлітаються соцмережами. Звісно ж, наслідком популярності Патрона стала хвиля його появи на різному мерчі, мистецьких роботах та муралах. А коли в Україні було оголошено про створення міжнародного координаційного центру з питань гуманітарного розмінування, довго думати про те, кого обрати його офіційним символом, не довелося. Ця честь, звісно ж, випала Патрону. Та й державних нагород він також чекав недовго. 8 травня Володимир Зеленський нагородив Патрона медаллю за віддану службу, а його хазяїна Михайла Ілієва – орденом за мужність 3-ї ступені. Так, це був той самий день, в який Патрон заснув і породив тонни мемасів з цього приводу. Але навіть світові лідери пишаються знайомством з нашим песиком-сапером. Наприклад, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо похвалився своїм новим знайомством у Твіттері. Цікаво, що власник Патрона ставиться до слави свого улюбленця дуже скептично. «Я не хотів і не хочу ніякої слави. По-перше, я людина при погонах, виконую свою роботу та завдання. Нам навіть не можна відкривати свій бізнес. По-друге, не хочу робити бізнес на собаці. Він в першу чергу улюбленець та член родини. Хоча телефон розривається від дзвінків. Всі хочуть робити з ним футболки, статуетки. Я не дуже добре до цього ставлюся, адже все тільки починається. І його слава може розвиватися у ще більших масштабах. У підсумку у нас лишається мало часу на роботу. Всі хочуть зустрітися, побачити його, сфотографуватися. Я всім пояснюю, що на нас чекають люди, тому ми спочатку маємо займатися розмінуванням», – розповідав Михайло Ілієв. Good dog. Сьогодні у психології з'явилося нове словосполучення – «пет-терапія». Що це таке? Вигадки або дієва реальність? Про це ми сьогодні будемо говорити. Пет-терапія – це терапія за допомогою домашніх улюбленців. Вона передбачає спілкування з твариною, піклування про тварину та взаємодію. До речі, пет-терапія здатна допомогти людині і на фізичному рівні, тому що дуже часто вона впливає на покращення самопочуття тих людей, які мають серцево-судинні захворювання. Пет-терапія допомагає людям, які мають психічні захворювання, тому що вона допомагає, наприклад, людям, які страждають різними захворюваннями по типу аутизму, та? Тобто люди, які не можуть спілкуватися з іншими, люди, які складно показують свої емоції. Вона може допомогти людям, які страждають на шизофренію. Це також буде для них корисно. Ну і взагалі, в контексті сучасності, да, пет-терапія здатна допомогти людям, які мають так званий посттравматичний стресовий розлад. І, до речі, сьогодні це дійсно актуальний напрямок, тому що воєнні події, які є в Україні, вони, на жаль, руйнують нашу психіку, у деяких формують посттравматичний стресовий розлад. І відповідно, що тут необхідна дуже довга робота, яка, до речі, може бути пов'язана саме з використанням тварин. Тому що, як би там не казали, але саме спілкування з твариною, воно дуже сприятливо позначається на психіці людини. І от, до речі, в Європі є так звана терапія за допомогою корів. Здавалось би, як це працює? Працюється наступним чином. Це так звані обійми з коровою.
Да, звичайно, що про безпеку люди, які організовують подібну терапію, вони дбають. І не лише про безпеку самої людини, але й про безпеку домашнього улюбленця. Тому що якщо кожен буде через годину обіймати корову, то відповідно, що це буде трішечки не про здоров'я самої тварини. Тобто оці обійми, вони здатні знизити рівень тривоги. Яким чином? Таким, що серцебиття самої корови, воно трішечки повільніше, ніж серцебиття людини. Тому, коли ми обіймаємо цю тварину, відповідно, що у нас таке почуття безпеки, наш серцевий ритм трішечки, він стає більш повільним. І це, звичайно, що впливає на гарне самопочуття, фізичне благополуччя та психічне в тому числі. Тому, з психологічної точки зору, мабуть, я б рекомендувала цю терапію хоча б спробувати для себе, адже ви пам'ятаєте, що наше здоров'я на першому місці. Good dog. Німецька вівчарка – службова порода собак з добре розвиненими робочими якостями. Вівчарки володіють високим інтелектом, розумні, кмітливі, відважні та благородні. Німецька вівчарка в рейтингу найбільш високоінтелектуальних собак займає третє місце. Завдяки добре розвиненій інтуїції, гострому чуттю, рівноваженій психіці, собаки цієї породи добре піддаються дресуруванню. Вони не конфліктні, мають врівноважений темперамент, добре ладнають зі своїми родичами, на одній території з іншими домашніми вихованцями. Німецькі вівчарки – надійні, безстрашні охоронці, які не роздумуючи відважно стають на захист свого господаря, членів своєї сім'ї. Вівчарки ревно охороняють свою територію, особисте майно господарів. Вівчарки – чуйні, дуже щирі, благородні собаки. Німці від природи товариські швидко проходять період соціалізації. Логіка собаки проста і зрозуміла, поведінка прогнозована. З огляду на безмежну вірність, відданість, робочі якості цих великодушних собак важко знайти більш універсальну в усіх відношеннях породу. Розплідник «Мотор Січ» вже не один десяток років займається племінним розведенням і дресируванням собак породи німецька вівчарка. У скарбнички розплідника сотні нагород вихованців-спортсменів, а також цілий ряд задоволених собаківників, які одного разу вирішили обрати як вірного друга німця саме з цього розплідника. Ось і зараз заводники мають нове потомство від найкращих німецьких вівчарок. Сьомого лютого з'явилися на світ цуценята від елітної пари. Батька чемпіона України Воласи фон Хохштадт-Тервер та мати інтерчемпіонки Нелі фон Хольдкамперхоф. Обоє батьків імпортовані з Німеччини. Дік фон Хольдкамперхоф – чемпіон Німеччини та України, інтерчемпіон, юний чемпіон України та Молдови. Саме від цього видатного пса народилися цуценята від двох мам. «25 березня Тіфані Мотор Січ народила чудових хлопчиків та дівчинок. А через 4 тижні, 18 квітня, побачили світ цуценята Орає фон дер Пісте Тропе. Всі цуценята німецької вівчарки чіпрачного забарвлення. Вакциновані, чіповані, мають щенячі картки кінологічної спілки України. Здорові та активні. Вони готові стати вашими друзями та захисниками. Good dog.
Розплідник «Мотор Січ» здійснює послуги у напрямках реалізації цуценят готівкою та за безготівковим розрахунком. В'язка із виробниками розплідника. Для більш детальної інформації звертайтесь на сайт tox.motorsich.com або телефонуйте 097 343 39 36. Good dog!